Вакцина зараз є в достатній кількості. Від кору щеплення проводиться. Це є комплексна вакцина проти кору, паротиту і краснухи. Згідно нашого українського календаря профілактичних щеплень, ми діток вакцинуємо в рік і повторно в 6 років. Тобто, коли дитина має два щеплення проти кору, паротиту і краснухи, вона практично захищена від даних інфекцій. Вони мають шанс, ці діти, захворіти, але перебіг захворювання буде надзвичайно легкий. І дуже небезпечний кір для дорослих людей, тому що дитячі хвороби так само характерні і для дорослих. І чим старша людина, тим тяжче вона переносить ту чи іншу дитячу інфекційну хворобу.